Рішення Сенату Сполучених Штатів про введення санкцій проти Північного потоку-2 – це дуже важливе рішення, яке ще один козир Україні на переговори з Росією в питанні продовження транзитного договору. Тобто в нас сьогодні дуже вигідна позиція. Росія через санкції проти Північного потоку-2, вони дуже суттєво затримують його будівництво, а я сподіваюся, що воно накриється мідним тазом, це будівництво Північного потоку, і цей адський проект зупиняється. І вони от сказали, напередодні санкцій американських, вони сказали, ми добудуємо Північний потік-2, незважаючи на санкції США. Чи добудують росіяни Північний потік-2 залежить, в першу чергу, від Сполучених Штатів, від їхньої активної санкційної позиції, від наших партнерів у Європі, Німеччини, Франції. Позавчора німецький канцлер Меркель говорила з Путіним про транзитний договір через Україну. До цього Меркель кілька разів зустрічалася із Путіним, заявляла про те, що Україна має зберегти транзитний потенціал. І від позиції Німеччини залежить підписання цього договору. Від Європейської комісії, якщо вони будуть нашими партнерами, і умова, наприклад, постачання російського газу до Європи повинна бути, що вони приймають цей газ на кордоні Західному України і Польщі, а не на північному кордоні в Сумській області. І це залежить... А чому ми не хочемо це? Ми це хочемо, але росіяни цього не хочуть, і європейці, на жаль, не підтримують нас. А чому? Тому що для них це буде дорожче коштувати. Вони рахують кожну копійку, тому що для них важливо бізнес. А для Росії газ – це не бізнес. Для Росії газ – це інструменти енергетичної експансії, яка в підсумку повертається політичною залежністю. І, на жаль, у Європі не учаться із досвіду України. Україна злізла з газової голки у 2014 році. Наші шановні європейські партнери сьогодні сунуть свою шию у цей газовий зашморг. Замість того, щоб повчитися на прикладі України, чим закінчується, коли вони отримують монопольне постачання з Росії газу.